00. Трансляція пішла. Ми в ефірі. Доброго вечора, хто дочекався. А це ви, понятно, поставили на запис. Так. Окей. Ще раз. Доброго вечора, хто нас дивиться. Нас хтось дочекався. Чекали навіть до початку трансляції. І всім добрий вечір. Сьогодні понеділок, як завжди в цей час, ми з Вадимом Хамахою. Доброго вечора, Вадиме. Слава Україні! Героям слава! Всім доброго вечора. Так, і зараз будемо починати. У нас новин сьогодні багато, так, і будемо спробувати розвіювати туман війни, як завжди, розказувати, як воно є насправді. Тут, а насправді воно так дуже дивно буває, там наші кінжал то збивали, то не збивали, потім чекали, поки сам командувач всіми повітряними силами сам вийде і скаже, а всі інші вморозили, сказали, ні, такого не було. Хоча хто має вуха, той слышав, як воно це гупало і падало. Але ж був ще одна історія, яку чомусь у нас мало хто розповідає. Вона, правда, вже давненько так була, але стало відомо 28 квітня. Це, мабуть, ви знаєте, так? Тому що в Польщі, Міністерство оборони Польщі 28 квітня сказало, що до них таки долетіла російська ракета. Хоча стало відомо про це ще 22 квітня, а сама ракета залетіла ще раніше. І от залетіла вона аж до города Бидгощ, який знаходиться 500 кілометрів від кордону. І про цю подію чомусь так вона пройшла, і про неї якось так вирішили нікому не казати. Але у зв'язку з тим, що вчора перехоплювач російський перехоплював польський літак, це вже становиться все цікавіше і цікавіше. І схоже, що НАТО все ж таки прийдеться воювати, але вони якось так не хочуть, не бажають зовсім цього робити. Давайте, може, цього і почнемо, і до більш актуальних якихось речей. Може з цього почати, безумовно. Те, що сталося вчора над Чорним морем, це взагалі, як на мене, росіяни думали, що в небі вони побачили розвідувальний літак. Л-410 – це, принаймні, це пасажирський літак, ще 60-х років виготовлення, цей трохи більш новий, тому що минулого року поляки купили у Чехії завод з виробництва цих теж машин, і вони їх трохи модернізували, і наразі вони літають, їхня прикордонна служба літає вже на цих літаках. А завод вони, до речі, купили у Уральської металургійної компанії, яка володіла ним, троє олігархів російських, які володіли цим заводом аж до травня минулого року. Це завод, який виготовляв саме ці літаки. Я про що хочу сказати? Тут є трохи таких зауважень. По-перше, я вважаю, що НАТО не поводить себе саме таким чином, тому що воно ще не готове до масштабних якихось дій. Просто не готові. Вони ще не готові. Реально не готові. Тому що вони дуже багато, я це хочу наголосити, вони дуже багато техніки і боєприпасів вони надали Україні. І насамперед йдеться саме про боєприпаси. Тому що ніхто не знає, в якому стані наразі перебуває техніка в НАТО. Ніхто не знає. Тому що коли почали щось там
роздивлятися, наприклад, там в Німеччині, да, там, чи в Естонії, то виявилося, що у них техніки-то немає взагалі. І про це Росія була дуже добре обізнана. Тому вони так поперли на Україну, тому що вони були впевнені, що НАТО навіть не м'явка. Тому що немає у них нічого, реально. У них там на складах боєприпаси, вони зберігалися теж, як в Радянському Союзі, там, їх ніхто не виготовляв там десятки років і все таке інше. І саме тому вони наразі готуються. І насамперед готуються країни Балтії і Польща. Польща готується дуже потужно, але наразі вона ще не готова. Вона вважає, що людські втрати, які можуть спричинити реальний конфлікт, вони наразі не відбиваються. Це нормальне ставлення до власних громадян, і вони вважають, що це вони закуповують техніку, але вона ще не надходить. Тому що навіть ті самі Абрамси вони отримають наприкінці цього року, і те ж саме стосується перших літаків, тому що у них з літаками у них теж не дуже там, є там літаки країн НАТО, але ж вони, саме поляки, вони вважають, що саме в їхньому напрямку можуть початися бойові дії. І тому вони ще не готові. Те, що стосується цієї ракети, хочу сказати, по-перше, ця ракета була виготовлена за радянських часів. Це було з'ясовано. Коли вона прилетіла, ніхто не говорить. Тобто вона може бути і радянська. Я не знаю. Тобто вони підтвердили, що це російська ракета, але коли вона прилетіла, де вона впала, тому що вибуху ніхто не чув. Вона могла бути під час навчань, навіть в 90-х роках могло трапитися, чи може навіть в 80-х. Тобто ніхто не розуміє. Її знайшли. Бидгощ – це дуже далеко від кордону. І я вважаю, що проліт ракети на територію країни НАТО, 500 з гаком кілометрів, це було би, реально це спричинило би якийсь там скандал. Але такого скандалу не було, тобто я роблю висновок, що це може бути якийсь там фонарь. Я не знаю, що це, але може бути. Я не можу зараз, ніхто нічого не говорить так конкретно. Але знайшли, добре. Давайте так, я не хочу цю тему більше розвивати, тому що вона дуже велика, і говорити про стосунки НАТО і всередині НАТО можна годинами, і нічого до цього не дійти до якогось там висновку. Те, що буде відбуватися насправді, ми побачимо на саміті у Вільнюсі. І ось це буде дуже показово. Чи зможе НАТО асимілювати Швецію, прийняти до своїх лав? Це питання номер раз. Питання номер два. Чи домовляться між собою країни НАТО про збільшення виробництва зброї і до збільшення оборонного бюджету? Це теж питання, на порядку денного, воно дуже гостре. Тому що низка країн, такі як Бельгія, наприклад, чи Греція, вони не хочуть збільшувати свій військовий воєнний бюджет, тому що для них це напряг, дуже великий. І саме тому я вважаю, що ми побачимо, наразі йдуть якісь терки. І щодо України теж терки йдуть, тому що вони не хочуть, з одного боку, вони не хочуть приймати Україну до НАТО, навіть давати якихось там обіцянок, таких конкретних обіцянок. А з іншого боку, вони розуміють, що Україна, якщо вона здобуде якихось там перемог на лінії фронту і там дасть по пиці хуйлу, то доведеться щось вирішувати.
І саме тому вони зараз на шпагаті сидять і вони думають, що робити. Але насправді головна проблема це проблема зброї і боєприпасів і готовності армії НАТО до якихось конкретних дій. І тому те, що відбувається наразі в Польщі і в кількох ще країнах навчання Анаконда-23, це спроба подивитися, що насправді відбувається з військами, що насправді відбувається з військом польським. Тобто вони ще не знають, не було таких масштабних навчань. І вони наразі це перша перевірка. І саме тому вони вони проігнорували цей інцидент над Чорним морем. Я вважаю, що це спроба такого обережного поводження з проблемою. Я думаю, що ми до цієї теми повернемося після виборів у Туреччині, тоді подивимося, що буде далі. Тому що вибори у Туреччині це, сьогодні про це буду говорити, але вибори в Туреччині це така подія, яка може вплинути на дуже багато тем, і насамперед на тему ухилення від санкцій. Це по-перше. По-друге, це доєднання Туреччини до НАТО. Тому що я вважаю так, що наразі відбувається така ситуація 31 плюс 1. Тобто плюс Туреччина. Ні, точніше, навіть так, 30 плюс 2, Туреччина плюс Угорщина. Тому що України там немає. Взагалі в цьому розкладі. Досі немає, але вона може з'явитися за певних розкладів. І про це будемо говорити наступного тижня, тому що це важлива тема для нас і для нашої оборони, вона важлива. Але я вважаю, що пора вже час з цим закінчувати і все ж таки повернутися до головних подій, які у нас наразі відбуваються, це події на лінії фронту. І тому що від цього залежить геть усе. Я не знаю, як там хто, але те, що падають там ці мопеди і ракети в Києві, це вкотре наголошує для нас, для кожного з нас, що війна з виходом на кордони 91-го року, вона не закінчиться. Якщо єдиний спосіб закінчення війни, я підкреслюю війни, це визнання Росією власної поразки. А до цього вона не готова. Взагалі не готова. І тобто у нас те, що у нас відбувається, треба дивитися на те, що відбувається на лінії фронту спочатку. І ось ми минулого тижня, протягом тижня було кілька просувань російських військ на двох ділянках. Перша ділянка на трьох ділянках. Перша ділянка – це в напрямку Сіверська, від Бахмута на північ. Там вони взяли частку селища Цака-Іванцеті. Друге, це те, що вони все ж таки в Бахмуті вони крок за кроком, але вони відбирають у наших військ квартал за кварталом, вони відбирають місто. І це правда. Тобто вони штурмують, вони застосовують купу різних речей. Наприклад, з'явилися проти тепловізорів, вони зробили спеціальні накидки. Така от річ з'явилася. Тобто вони вчаться воювати. І, наприклад, для того, щоб снайперів не було, вони одягають на себе накидки спеціальні, які відбивають теплові промені. Наприклад. Я просто говорю про те. Вони застосували вчора і позавчора, вони застосували фосфорні боєприпаси. Кількість обстрілів суттєво зросла, реально зросла. Тобто, ніхто не збирається відмовлятися, ніхто з російського керівництва не збирається відмовлятися від захоплення Бахмута. І далі Пригожин відкритим текстом сказав, що вони з генералом Суровікіним, він там сказав, що ми колись там сказали, що наша мета боїв у Бахмуті – це перемолоти українську армію. А далі розвивати наступ на трьох напрямках – на
Краматорськ, на Слов'янськ і на Константинівку. Тобто за ними вже починається степова частина області, і там вже українським військам буде дуже складно відбудувати якусь лінію оборони. Вона там є, але ну, реально перевага в особовому складі у Росії набагато велика перевага. І якщо там подивитися, то там за різними оцінками зараз в Україну вже введено понад 380 тисяч різного м'яса. Ну, це включно з так званими народними міліціями республік, але зараз вони вже офіційно є частинами підрозділами російської армії. Але їх ніхто не рахує. Щоб було зрозуміло, тобто їх ніхто не рахує. Як ніхто не рахує найманці ПВК «Вагнер». Ніхто. Ну, вони їх бивають, але вони воюють вже достатньо довго. І вони вже навчилися воювати. І в тому числі застосовувати артилерію. І у них немає, щоб там нам не трендів там той Пригожин, у них немає проблем з боєприпасом. Ну, немає взагалі. У них є певні проблеми з стволами для гармат, це є. Але вони їх досить успішно замінюють. Щоб було зрозуміло, техніки наразі не менше, ніж було під час шторму. Ось що там, скільки ми там знищили тієї техніки, вона там застаріла, але є і Т-90, і Т-80, все є. Тобто ситуація для нас, я б сказав так, не дуже. Тому що наші втрати – це наші втрати. А втрати ворога для нас, чим більше вони втратять, тим краще. Але втрати все ж таки недостатні для того, щоб вони якимось чином загальмували бажання російського керівництва хуйла насамперед воювати. Немає такого. Ба більше, вони готуються до українського контрнаступу. І вони вже збудували принаймні те, що я знаю, і те, на що я чітко знаю, я 100% знаю, тому що я спілкуюся з людьми на окупованій території, майже на всі окуповані території. І спілкуюся я там щодня. І ось вони збудували кілька ліній оборони. Перша лінія оборони – це траса, наприклад, від Дебальцевого до Донецька. Це траса. І на цій трасі вже за цією трасою збудовано кілька ліній оборони. Далі, така ж сама лінія оборони збудована в Запорізькій області, така ж сама лінія оборони збудована в Херсонській області, і така ж сама лінія оборони збудована в Луганській області. Щоб було зрозуміло, тобто вони готуються до контрнаступу, до українського. І тут я хочу наголосити, дурну річ таку. Наші чиновники, насамперед там Резнікови, там усілякі, Подоляки і всі інші, вони розповідають про те, ось ми зараз ми тут розпочнемо там за місяць там, чи за 2 тижні ми вже розпочнемо наступ. Це для кого говориться? Щоб просто нажахати Росію? Або для того, щоб щось зробити. Я не розумію. У нас суспільство вже вважає, що ми вже розпочали наступ, контрнаступ. Або ми його розпочнемо за день, чи за 2, чи за 3. А може там за тиждень. І ось вже все готово, і вже танки приїхали, і вже там гвардія наступу сформована, і там ще щось є. Друзі, це херня. І про це досить чітко сказав чеський президент Павел. Не треба пришвидшувати підготовку. Чому? Тому що наступ – це завжди дуже великі втрати. Фактор раптовості, його немає. Взагалі немає. Як ми будемо де буде цей контрнаступ? Усією протяжністю лінії фронту у росіян сконцентрована досить велика кількість особового складу і техніки. Де
наступати. Весь лівий берег Дніпра заміновано дуже щільно. Де наступати? Тобто контрнаступ, якщо він все ж таки розпочнеться, він буде мати з собою дуже великі втрати серед наших хлопців. Тому що у нас немає авіації. Ну, якщо порівняти, наприклад, там наших там 90 чи 80 з гаком літаків, про які там говорили там міністр Резніков, з 800 літаками і вертольотами російських військових там повітряно-космічних сил, а є ще авіація, наприклад, Вагнер, є ще кілька літаків інших формувань, і у нас немає переваги в повітрі. Ну немає. А наступ без переваги в повітрі – це великі втрати. Що б там ніхто не говорив, тому що вся територія окупована, на яку можна подивитися, ну, за винятком, може, Луганської області, півночі Луганської області, це степ. А в степу працюють вертольоти, літаки, які можуть стріляти ракетами за 100 з гаком кілометрів. Тобто вони бачать все, а ми ні. От як до цього ставитися? Ось так і ставитися. Тобто не можна форсувати якусь, на мою думку, не можна форсувати оцей наступ, тому що провалення цього наступу, це вдарить, ну, насамперед, це вдарить по нашій боєздатності. І якщо контрнаступ провалиться, то на плечах може розпочатися російський контрнаступ. Ну, це не смішно, це не жарт. Насправді так воно і є. І лінія фронту має, ну, завдовжки у нас наразі там 900 з гаком кілометрів. А якщо там взяти ще і Херсонську область, там, ну, і трохи Миколаївську, то там буде за 1000 кілометрів. Ось за 1000 кілометрів десь можна знайти якісь ділянки. Але вони вже збудували лінію оборони. Ну, тобто я просто хочу вам сказати, що ось ці розповіді наших чиновників про те, що ось, і там обіцянки, які вони там комусь дають, це херня. Тому що рішення буде ухвалювати військове керівництво. Якщо воно скаже, що ми вже готові, і тоді це буде, нам ніхто про це не повідомить, але наступ розпочне. І коли це буде, я не знаю. Я думаю, що це буде не раніше, ніж кінець червня. Чому так? Тому що лише наприкінці травня, на початку червня доїдуть до України танки «Леопард-1». Трохи танків «Леопард-2» ще буде доставлено. Хоча там нам говорять, що ми вже все отримали, але там будуть ще «Бредлі», буде ще щось. У нас не вистачає снарядів. І знову ж гальмує виробництво снарядів і передавання снарядів Україні, гальмує Європа. Реально гальмує. Ми отримали снарядів, ну, ми в день реально витрачаємо 7-9 тисяч снарядів. А з початку цієї програми, яку там єврокомісар Борель, там, як він там, представник з зовнішньої політики, він анонсував 1 мільйон снарядів Україні до кінця року. Так ось, ми отримали 40 тисяч. Або 50, або 60, але це зовсім небагато. Тобто це на кілька днів, на тиждень, на 2, а далі що? Тобто має бути сконцентрований дуже великий запас снарядів, дуже великий запас техніки, кілька хвиль наступу. Ну інакше не може бути. Тобто якщо ми, наприклад, у нас там сконцентруємо всі сили і там кинемо туди, а потім у нас не буде, ну там нас поб'ють, і у нас не буде другої хвилі. Тобто це велика проблема. Це насправді кавалерійський такий наступ, який був на Харківщині минулого року.
Ну, це можна вважати ось тією реалізацією тієї стратегії, яку Україна наразі прагне запобігти. Тобто вони наступали на Ізюмі, і ми на їхніх плечах ми в'їхали туди, ми в'їхали в їхню оборону. Але у них вони тоді не збудували лінію оборони за передовими підрозділами. І саме тому ми прийшли аж до лінії Сватова-Кремінна. Тобто це я вважаю, що було такий подарунок для нас. Але наразі все не так. І що буде далі, ніхто не може сказати. І я вважаю, що треба дослухатися до того, що нам говорить Залужний компанії, тому що саме вони будуть вирішувати. Мене дуже муляє оці чи не щоденні засідання ставки. Чому так? Тому що вони там можуть розповідати про боєприпаси, про що. Але я вважаю, що кількість людей, які обізнані в планах наступу, має бути обмежена до 2-3 людей. Бо там, як німці говорять, то якщо знають двоє, це знає і свиня. От так буде. І саме тому от я 20 з гаком хвилин розповідаю про це, тому що, щоб ви розуміли, що це дуже складно. І ще раз я хочу підкреслити, що те, що ми втрачаємо людей під час обстрілів, таких як, наприклад, в Херсоні, це проблема нашої артилерії і їхніх контрбатарейних заходів. Тобто ми не можемо подавити артилерію, яка обстрілює Херсон. Ви розумієте це? Ми не можемо подавити артилерію, яка обстрілює Нікополь. Ми не можемо, я говорю про ті речі, які суттєві. Ми не можемо її подавити, російську артилерію. Чому? Тому що ось чогось не вистачає. Плюс, безумовно, те, що відбувається з ракетами. Вчора там нам розповіли, що Генеральний штаб нам розказав, що 35 з 35 мопедів було збито. Це дуже добре, але мопед один коштує там 17-20 тисяч доларів, а може і менше зараз, тому що вони їх вже збирають в Росії. А ракета, яку їх збивають, коштує набагато дорожче. І виснаження наших запасів ракет перед контрнаступом – це теж проблема. І саме тому я вважаю, що наше керівництво військове очікує на постачання ракет, боєприпасів, тому що це потрібно. Я просто хочу оці сподівання на якесь, я не знаю, чудо, якісь чудесні, ще щось. Це марна праця. Треба робити те, що ми робимо. І це головне. Що ще? Хочу ще сказати про нашу велику втрату, коли ці спільники цих росіян навели ракети на Павлоград, де стався вибух на заводі по знищенню ракетного палива. Але там же ж і вироблялося щось інше, тому що вибух був настільки потужний, наскільки це можливо. І щось ми втратили. І що саме? Може, те саме паливо для ракет ми і втратили. І саме тому це теж завдало потужний удар по нашим здатностям на це. Що ще? Росіяни все частіше застосовують керовані авіабомби. 500 кілограмів і 1,5 тонни. Що це таке? Це звичайні старі радянські авіабомби, до яких там за 20 чи 30 тисяч доларів дороблено щось, що вони можуть летіти, планувати як байрактари чи
чи мопеди, вони можуть летіти і падати досить точно. І збивати ми ці бомби наразі не можемо. І це довело те, що у нас відбувається на Чернігівщині, коли у нас люди там загинули. Це те, що відбувається у нас в районі Авдіївки, де вони їх застосовують дуже потужно, і те, що на Харківщині відбувається. Тобто вони застосовують ці бомби, і вони їх тестують, і вони працюють досить непогано, повірте. І ми поки не можемо їх збивати. А кожна така бомба, вона влучає в щось. Ви ж розумієте, що вона не просто так падає, тому що це, реально, це високоточна зброя. Тобто, я хочу сказати, що всі розповіді про якусь там, я не знаю, там, от післязавтра, да, щось там трапиться, чи ще щось там, це дурня. Ми не можемо це оцінити, ми не працюємо, ми не є співробітниками Генерального штабу, ми не є офіцерами розвідки, ми не знаємо геть нічого. Але ми можемо оцінити, я просто сказав те, що є у відкритому доступі. І це дає змогу якимось чином оцінити наші можливості, наші спроможності на контрнаступ. Під Білоруську. Щодо евакуації з Запорізької, хтось там сказав, що там евакуюють людей з російськими паспортами з окупованих територій Херсонщини, Запоріжжя. Але я хочу сказати, що евакуація персоналу з Запорізької АЕС, російського персоналу, це дуже погана ознака, тому що станцію вони запустити все одне не можуть. Вона отримує електроенергію для власних потреб, вона отримує її з української енергосистеми. А якщо вони готуються до чогось, то це може бути геть що. Наприклад, вони можуть зруйнувати басейн, де зберігається відпрацьоване ядерне паливо. Наприклад. І це викличе радіоактивне забруднення на десятки чи сотні кілометрів. А з огляду на те, що там дуже сильні вітри, то це може рознести дуже далеко. Тобто я не хочу сказати, тобто вони готуються до оборони. І от такі речі, і на них треба звертати увагу. Наприклад, як евакуація російського персоналу з Запорізької. Треба дивитися. Дуже складна ситуація. Тепер про те, що у нас над Києвом збили Байрактар український. Що це було? Ніхто не може сказати, що це було, і чи було це перехоплення нашого літака, який довелося збивати. І використати для цього аж 2 ракети, тому що однією ракетою збити не спромоглися. Тобто, і це відбулося над Києвом. Тобто, чи було це перехоплення, чи було це якимось там навмисною дією якихось людей, які все ж таки якимось чином потрапили до пункту керування, чи ще щось, ми не знаємо. Але це не дуже хороша ознака, чесно, от я скажу. Хоча те, що ми збиваємо і цей Байрактар, і гіперзвукову ракету все ж таки збили, попри те, що там росіяни, вони там заперечують, що ніхто не може збивати це. Наразі Київський інститут, науково-дослідний інститут судових експертиз, він досліджує разом з американськими спеціалістами, вони досліджують ці рештки цієї ракети. Чому? Тому що треба вивчати зброю ворога, і тим більше, що ці ракети можуть бути застосовані по країнах НАТО. Наприклад, насамперед Польща, Литва і так далі. Тобто треба вивчати. Подивимося, що буде далі. Я поки не знаю, як буде далі, але нам реально не вистачає ракет, нам реально не вистачає боєприпасів для потужного контрнаступу.
Це треба визнати. І ми чекаємо на це. А те, що у нас не виробляється в достатній кількості, у нас виробляється якась там, скільки там боєприпасів, да, але ракети. Ну, нас цікавлять ракети Гром-2, які мають потужність там діставати 500 з гаком кілометрів. Нам це цікаво. Нас це цікавить ті ракети, які можуть доставати до протиракетні там протикорабельні ракети. Нас їх цікавить, тому що російський флот все ж таки там цей металобрух цей плаває в Чорному морі. І якщо ми будемо його збивати ефективно, то буде круто. Але наразі я не бачу таких потужного вироблення цих ракет. Ну, не бачу. Тому що свого часу Петро Олексійович Порошенко там щось, точніше не так, там була людина, яка була не зацікавлена, це було для нього там якоюсь там ідеєю фікс. Це був Турчинов. І він якимось чином він там спонукав цей процес. Але коли прийшов Зеленський, то вони вирішили, що це нам не потрібно. І вони цю програму звернули. Там був такий міністр, да, у нас міністр оборони, начальник Генштабу. Вони чітко виконали всі забаганки влади. І вони це звернули. І Артем за 2 роки майже нічого не випустив. І саме тому ми стріляли по Зміїному там залишкам того, що у нас залишилось. Ну, добре. Так, що ще? Лінія оборони. Ну, я хочу ще одне сказати, що до цього треба долучити ще одну проблему. Це зарплати військовослужбовців, які начебто повернули закону, але Зеленський не підписав. Ну, що я хочу сказати? Мотивований солдат – це мотивований солдат. І гроші не останній стимул, чесно. І саме тому під час війни скорочувати фінансування армії, фінансування вояків – це не просто дурня, це робота на ворога. І я хочу ще раз наголосити, ці гроші під час ухвалення бюджету на цей рік, на 2023, їх було закладено в бюджет. От що б там вони, ті суки, не говорили, ці гроші було закладено до бюджету. І все, крапка. Все інше – це рюшечки. І це розповіді про те, про що немає. А зараз вони нам розповідають, що ось там не вистачає на те. А ось не треба шляхи, там, дороги ремонтувати в Слов'янську. Ну не треба. Не треба закопувати гроші в землю, тому що немає контролю. Під час війни майже все засекречено. І немає контролю розподілу грошей. Тобто немає служби. Так з чого починати? Немає навіть електронних декларацій депутатів і всіх інших. Суддів, там, прокурорів і всіх інших. Немає. От їх просто немає. Вони себе і їх скасували. Тоді про що ми говоримо? Тобто, де гроші? Тобто, у нас немає, реально немає органу, незалежного органу, який міг би це контролювати. Причому контролювати так, до розстрілів. От як було, наприклад, з головами Запорізької та Дніпропетровської обладміністрації. Чому їх просто звільнили, а не розстріляли? У мене питання. Тому що це те, що вони вкрали, це вони вкрали у нас. І ці гроші, це дорівнює життям наших хлопців, які гинуть зараз на лінії фронту. І якщо хтось цього не розуміє, то той дебіл. Я називаю речі власним іменем. Удар по Кремлю і контрудари наші по
військовим і інфраструктурним об'єктам в Росії. Кілька повідомлень цього тижня, ну, насамперед там про удар дроном по Кремлю, довелося все ж таки те, що якщо дронів багато, то вони можуть пробити будь-що. А якщо їх застосовувати правильно, то вони долетять будь-куди. Тобто, яким чином потрапив дрон, наприклад, в завод, в нафтопереробний завод поблизу порту Тамань, з якого відвантажується майже вся російська нафта Чорним морем. Як він попав? А там кілька кіл протиповітряної оборони. Ну, треба розуміти. Тобто був не один дрон, було багато дронів. Якусь кількість збили, а щось долетіло. І це доводить ще раз, що яка протиповітряна оборона, вона не здатна зупинити масований наступ. А для того, щоб наступ був масований, треба готувати. І треба багато дронів. І от не тих, які там летають і їх перехоплюють наразі реби російські, а вони розвивають свої системи. І вже з'явилися, наприклад, на території Донецької області вже з'явилися 3 нових типи реби, яких ми досі не бачили. Тобто вони, їх ще немає офіційно на озброєнні, а вони вже є і застосовуються на передовій. І це доводить ще раз, що кожна копійка, яка вкрадена з так званого бюджету, це смерті наших людей. Все. Удар по Москві, по Кремлю. Я в коментарі «Голосу Америки» говорив, що дрони прилетіли не з України. Їх запустили з Москви, з середини Москви. Тому що Москва оточена, ну, принаймні, те, що я знаю, ну, принаймні 4 колами протиповітряної оборони. Принаймні. За радянські часи було 3, наразі збудували вже 4. 4 кола протиповітряної оборони. Щоб 2 дрони прилетіли до Кремля. І з огляду на те, що на дахах стоять ці ракетно-гарматні комплекси, які збиватимуть ці дрони, і вони мають потужні реби для того, щоб контролювати повітря. Тобто вони летіли там десь на рівні води Москви, річки, піднялися і впали. І хтось за ними стежив. Тобто були оператори, які їх бачили очима і направляли, щоб вони летіли. Ну, тут треба було вказувати мету. Хто це зробив? Ну, це Путіну особисто, це не вигідно. Або, ну, тобто, якщо я би зрозумів, що це вигідно Путіну, якщо б він скасував проведення параду. Ну, це було б якимось там приводом. Але він не скасував. Ну, це перше. По-друге, що Путін тримається на табуреці тільки завдяки тому, що є кілька кілька різних башт, ну, те вежі оці кремлівські. І це там ФСБ, там Генеральний штаб, окремо Пригожина компанія, окремо там ще хтось, такі як націонал-патріоти з підтримкою у ГРУ. І Генштаб, і ГРУ – це різні речі. І Міністерство оборони. Тобто вони там якось один з одним там є. І хто це міг запустити? Та той Пригожин міг запустити. А хто міг привезти? Такі ж самі чечени могли привезти, якоюсь фурою ці дрони, зібрати їх і запустити їх з даху тієї самої фури. Легко. Тобто це, якщо це описувати там 2 словами, я хочу сказати одне, що це не український дрон. Ну, це мій висновок. Якщо у вас є заперечення, чиї це дрони, я не знаю.
Кому це було потрібно? Ну, поки не зрозуміло, але комусь це було потрібно. І комусь заточення Путіна. Причому не самому Путіну, а комусь заточення. Кому? З'ясую, я думаю, це буде з'ясовано за а може і ніколи не буде з'ясовано. Я не знаю. Тобто, ну, але для росіян це була істерика. І це добре. Для нас це добре. Так, що ще? Провокації. Так, тепер про МВФ. Минулого тижня НБУ нам повідомив, що у нас найбільші з 2011 року вже міжнародні резерви. Тобто грошима нас заливають. На відміну від початку вторгнення, грошей зараз вистачає. Але якщо подивитися на статистику продажів валюти Національним банком, то ми побачимо, що Національний банк купує валюти в 100 з гаком разів менше, ніж продає. Це не смішно. 100 з гаком разів. Тобто він продає там один там, секунду, 80, він продав майже 9 мільярдів доларів з початку року, а купив менш ніж 80 мільйонів доларів. Тобто це понад 100 разів. Де гроші? Куди ці гроші, куди ця валюта, куди йде ця валюта, яку Національний банк продає? І де валюта від продажу, наприклад, збіжжя агрохолдингами, агробароном? Де воно? Я ставлю просте питання. І те, що це питання не піднімається на найвищому рівні, говорить про те, що влада в курсі і влада в темі. І гроші вимиваються і розпихуються по кишенях. І коли там 3 тижні тому чи 4 тижні тому керівник інвестиційного фонду Фіали Мазер сказав, що у нас вже є мільярдери українські, нові, і це не Живаго, це не Ахметов. Вони вже є, молоді, нові, вони проявляться за певний час, коли почнуть скуповувати нерухомість у Європах і засоби масової інформації, а також якісь там привабливі активи в Україні за копійки. Тому що для кого було оголошено наразі так звану велику приватизацію? Для кого? Під час війни, коли ці активи коштують копійки. Ну, то для того, щоб хтось купив. Чому не призупинено продаж землі, яка знову ж продається за копійки? Ну, якщо там порівняти, наприклад, з Польщею, то це десь в 10 разів, а то і більше. А так в Польщі ще є і певні умови для того, щоб її купити. Тобто, якщо ти 3 роки не займаєшся обробкою землі, то ти її просто не купиш. А у нас є закон, який дозволяє землю скуповувати до земельних банків і закладувати її за допомогою різних механізмів, закладувати їх у банк. Ну, тобто банки будуть концентрувати землю, яку скуповують за копійки. Ну, це була така так звана реформа. І ця реформа не зупинена, цю реформу, на відміну від купи інших, не зупинена під час війни. Чому? Так. МВФ, представник МВФ в Україні з вірменським прізвищем, він сказав, що керівництво фонду категорично проти будь-яких податкових інновацій під час війни. Тому що, ну, я вважаю так, що пропозиція, яка розробила група так званого заступника голови Офісу президента Шурми, була краще, ніж те, що було б так. І ми б отримали реальне збільшення, пришвидшення виробництва, замість того, що ми маємо стагнацію. Тому що курс НБУ – це курс на стагнацію. Що таке вгамовування інфляції? Я просто хочу пояснити. У нас в квітні у нас десь
1,3 мільярда доларів було продано валюти на міжбанківському ринку. Куплено 0. Ці гроші кудись пішли. Так ось, якщо б ці гроші було вкладено в реальний розвиток економіки, наприклад, на виробництво дронів, але не тих дронів, які виробляє так звана компанія Арахамія. До речі, це теж там конфлікт інтересів, вони не чули про це. А реальних дронів. Нам не треба закуповувати дрони за кордоном. У нас є кілька команд, які розробляють власні непогані речі. У нас можна було вкласти ці гроші, наприклад, в ракети, в виробництво ракет компанією Артем. Наприклад, у нас є куди їх вкладати. У нас є, наприклад, технологія українська, яка дозволяє виробляти накопичувачі енергії. Ну, тобто енергія виробляється в атомними станціями і десь накопичується, таких великих накопичувачів. Ці накопичувачі є фактично контейнерами, якими можна там перевозити і заживлювати цілі міста. Чому це не робиться? Ну, це риторичне питання, як на мене, так? Саме тому розповіді про те, що не треба міняти нічого, тому що, щоб ви розуміли, що гроші МВФ, які ми отримали, начебто отримали, ми понад 2/3 цих грошей маємо розплачуватися за раніше надані кредити і обслуговувати ці борги. І жодна тварюка, ні з офісів там президентів, ні міністр Марченко, ні пишний голова НБУ, вони навіть не м'явкають до того, щоб списати хоча б частину цього боргу. Ну, мовчать. Такі придушені. Чому? Я роблю висновок. Хлопці в темі, і хлопці на грошах. Я не говорю про схему, про яку вже кілька разів говорив і буду ще говорити. Про те, що як за допомогою депозитних сертифікатів банківська система є чи не найбільшою, чи не найпотужнішою галузі економіки України. В країні, де нічого не виробляється, майже нічого не виробляється, навіть з огляду на те, що було до вторгнення. Так, у нас найкраща галузь економіки – це банківська система. Банківська система – це обслуга. Аж ніяк не вони нічого не виробляють. Вони нічого не роблять взагалі. Вони не заробляють грошей. Вони беруть гроші, і те, що на руках залишилося, поки вони це сало несуть до іншого місця, вони це сало потім заскрібають і по кишенях розпихують. Все. І ось це на фоні так званої ощадізації. От тут я теж хотів сказати, тому що ощадізація – це процес встановлення на буквально всіх керівних посадах в Національному банку, в державних банках, а також у фінансових регуляторах людей, які наближені до голови НБУ Пишного, який до того був головою Ощадбанку. І це створює дуже небезпечну ситуацію, тому що якщо немає якихось противаг, немає їх. Якщо хтось буде в ручному режимі керувати всією банківською системою, то все це просто заробляння грошей для певних людей. Все, крапка. Що наразі відбувається? Тому що система депозитних сертифікатів і за облікової ставки 25% – це є заробляння грошей конкретними людьми. Ось ощадизація – це немає контролю. Немає. Так, і про те, що по нам говорять, що у нас там економіка відроджується, да, і що у нас там безробіття там падає. Ну я не знаю, якщо кожен з нас там подивиться на цінники в магазинах і на власний гаманець, я думаю, що 100 тисяч гривень, які отримують хлопці на передовій, на самій передовій, ці гроші
вони за певний час вони стануть копійка. Завдяки ось цим вимиванням грошей через Національний банк. Я не говорю про крадіжність, про велике крадівництво. Я говорю про конкретну схему з Національним банком і, наприклад, з вимиванням грошей через агрохолдинг. Така. Так, що ще? Так, послаблення. Про комісію з регулювання азартних ігор можна там сказати, що нам там обіцяли оці там хлопці, да, що там будуть десятки чи сотні мільярдів гривень будемо щороку отримувати. Взагалі нічого не отримуємо. Вони захотіли наразі її розігнати. Але це нічого не змінить, тому що всі рішення в електронному вигляді, як там нам так званий Кабмінет нам пропонує, то це буде робити конкретний чиновник, видавати, наприклад, ліцензії, або там подовжувати ці ліцензії, або щось там, якісь там комісії встановлювати. Це буде робити конкретно, але не названа людина. Тобто не буде жодного, і зараз немає контролю, а там взагалі нічого не буде. Так, корпоратизація Укроборонкрада. Ну, Укроборонпром, чи як я його завжди називаю, Укроборонкрад, це взагалі одна з трьох ничок, які були створені за часів Кучми для власного годування. Це було таких три нички. Перша ничка була Нафтогаз, друга ничка була Укроборонпром і третя ничка була Укренерго. І на цьому зароблялися шалені гроші весь цей час. І зараз заробляють. Так ось, начебто, вирішили зробити щось, щоб якимось чином поставити під контроль Енергоатом і Укроборонкрад. І що? Комусь завадили оті наглядові, так звані наглядові ради у цих там банках, да, чи в Укрнафті, наприклад, чи де ще. Вони завадили комусь красти гроші чи ні? Або це просто комусь треба було заплатити, як там Хантеру Байдену свого часу, Бурізму. Ну, така. Тобто корпоратизація – це не вирішення питань. Це не вирішення, навіть зараз при наявних умов, коли все призначається з офісу на банковій, це не вирішення, це навіть не вирішення питання якимось чином хоча б частково відкрити про це. Ні. Це просто розпихування грошей по конкретних кишенях і годування певних людей, які наближені до цього корита. І все. Тому що, якщо ви б хотіли це зробити, ви б віддали всі 100% наглядових органів, ви б віддали тим органам, які реально можуть щось зробити. Ну, такі, як, наприклад, я б в кожен наглядовий орган посадив би людей з ФАТ. От в кожен. Просто тому, що ФАТ обіймається проблемою відмивання грошей. От я в кожну наглядову раду посадив би представника ФАТ. Ну, хоча б так. Ну, я не говорю, що це вирішення питання, розв'язання питання, але це хоча б якась крок. А хто там в наглядових радах? А ті люди, які взагалі ні в чому не розуміються в реаліях українських, і вони знають, як це має бути. Але вони нічого не вирішують. І це продемонструвала в чергове ситуація з компанією оператор газотранспортної мережі газотранспортної системи України, ОГТС. І там нічого, ця наглядова рада, вона сиділа так спокійнесенько, вона там отримала якісь гроші, коли вони зрозуміли, що там просто пиздець, вони просто взяли і пішли. Ну, тому що ми не можемо це там якимось чином, якимось там вигадувати. Тому корпоратизація, як нам розповідають, це не вирішення проблеми. Вирішення проблеми – це контроль. А корпоратизація – це за наявних умов, це не контроль. Так,
Поїздки Зеленського. Ну, багато тем цього тижня, ну, дуже багато. Я не знаю, як ви будете все це слухати, але ну, треба якимось чином це наголосити. Поїздки Зеленського. Як на мене, це свідчить про те, що влада вже не боїться нічого, і Зеленський, який там на початку війни сидів там собі в бункері, тепер він вже з бункеру він вже виліз. А якщо він виліз, то його треба поставити на наступний термін, тому що треба або сядуть усі, ті, хто його оточує, або їх відірвуть, там копита їхні відірвуть від корита, де вони там, до якого вони приросли. А вони цього не хочуть. І для цього вони роблять купу зусиль для того, щоб зробити Зеленського безальтернативним кандидатом на наступних виборах. Коли це будуть вибори? Ну, я вже кілька разів говорив про це, що я відчуваю підготовку до них. А коли вони будуть, я поки не знаю. Але вони спробують. Однозначно, вони спробують їх провести. Якщо, наприклад, для цього потрібно той самий контрнаступ успішний. Якщо буде успішний контрнаступ, вони можуть спробувати зробити якусь там перерву. І під час цієї перерви переобрати Зеленського, а потім залишити Верховну Раду на підвищеному стані. І тоді буде все чики-пуки, як завжди. Хоча це теж певні люди бачать, і МВФ, до речі, він зробив таку цікаву річ. Він продавив через українську владу закон про контроль над рахунками в Національному банку, на який надходить благодійна допомога міжнародна. Такий закон вже є. І Зеленський його підписав, тому що це було вимогою МВФ для підписання програми розширеного фінансування. Таке. Так, тобто поїздка Зеленського до Міжнародного кримінального суду, ну так, він актор, він грає, він весь час грає. І він настільки ввійшов в цю роль Наполеона, ну, як на мене, я не хочу нічого сказати, що він не бачить геть нічого навколо. А хто буде все робити? Він грає Наполеона. А хто буде все робити? І у нього є така людина. Вона має назву Єрмак. І цей Єрмак всюди, навіть в новинах. Куди не плюнь, всюди Єрмак щось повідомив. Єрмак там, йдіть там в сховища, там слухайте сигнали тривоги, а ось там якась там ракета прилетіла у Вінницю, а ще щось там трапилося, і всюди Єрмак. І я хочу, до речі, така була цікава річ. Якщо ви дивилися, уважно дивилися на новини, так ось, Єрмак під час виступу в Міжнародному кримінальному суді Зеленського, він намагався сісти поруч, а йому не дали крісло. Його просто випхали звідти. Тому що він порожнє місце, він ніхто, він навіть не чиновник з огляду на систему української влади. Він ніхто. І в Міжнародному кримінальному суді йому дуже відверто дали зрозуміти, що він взагалі порожнє місце. Ну, тобто, є президент, є міжнародні юристи, є члени суду, є запрошені гості. Хто? Прем'єр-міністр, президент, і що там були люди. І от для них є місця за столом. А хто такий Єрмак? Ну, так от. А він там і туди, він на крісло хотів там сісти. А його сказав, ні, хлопче, туди. І так має бути всюди. Але коли я говорю Зеленський, я завжди говорю, що Зеленський – це Єрмак. І навпаки, Єрмак – це Зеленський. Це нероздільні речі.
Я у себе в профілі на Фейсбуці я поставив питання: хто такий Єрмак? Це друг, це партнер або це конвоїр? І більшість відповіла, що це конвоїр. Хоча хтось сказав, що може хтось там сказав партнер. Я вважаю, що за умови того, що у Єрмака є прямі родичі в Росії, які безпосередньо пов'язані з ФСБ, нам нема про що говорити. Тобто, в Міжнародному кримінальному суді це дали зрозуміти дуже чітко. І для Єрмака втриматися на табуреті єдиний спосіб – це переобрати Зеленського. У будь-який спосіб. Неважливо, переможців не судять. Він вважає так, і так завжди було. Так, і, мабуть, дві останні речі. Так, фактор Ердогана. На цього тижня в Туреччині будуть президентські вибори. Президент Ердоган наразі трохи відстає від свого прямого конкурента з партії ЧГП, це партія Кемалійська, і його заступника, віце-президента, якого на посаду вони висунули мера Стамбула, який двічі переміг. Скасували вибори перший раз, а він ще раз переміг. І мером Стамбула став представник від іншої партії. І ще одна річ. Багатьох турок Ердоган вже дістав. І ось, якщо щось зміниться в керівництві Туреччини, то для нас це може мати дуже великі наслідки. Дуже великі, насправді, тому що через Туреччину йдуть дуже великі фінансові потоки. І саме забезпечує нафтовий транзит через Босфор, саме Туреччина. Російський нафтовий транзит, тобто, навіть, я думаю, десь відсотків 25-30 всієї нафти, яка експортується Росією, йде через Босфор. Якщо це перекрити, якщо б Ердоган виконував конвенцію Монтере про Босфор не якимось там частково, а повністю, тоді б оці всі кораблі, які возять з Сирії щось або до Сирії, вони б не ходили через Босфор, і всі танкери, які не виконують санкції J7 і ЄС, вони б не ходили. А до них ходять танкери Мальти і танкери Греції. Але вони ходять. І саме тому він заробляє на всьому. І от зараз він, така бурхлива діяльність у Ердогана, просто він там відкриває родовища нафти і газу, він там обіцяє всім все. І взагалі там, але дії влади щодо ліквідації наслідків землетрусу потужного, який трапився на кордоні з Сирією, довели, що він не все контролює. І подивимося, що буде. Наступного тижня вже буде все зрозуміло. Я вважаю, що для нас кращим варіантом було б заміна на його конкурента від партії ЧГП, Кемалійської партії. І це пов'язано напряму з тиском на Україну, саме дії Ердогана, тиском на Україну щодо мирних переговорів і відновлення транзитування російського аміаку до порту Південний. Це Б. Оце це Б, це і є гроші. Ердоган заробляє на всьому. Але йому вже просто грошей вже замало. Йому тільки влада і відновлення Османської імперії. І кемалісти, якщо кемалісти прийдуть до влади, то він розуміє, що він сяде. Тому що там він багато чого зробив. Такого, щоб сісти. Подивимося. Тобто тут, хто виграє, то іншого сажає. Не так, як було в Україні. Да? Там Петро Олексійович Порошенко досі не сидить.
і ніхто з його команди досі не сидить. А там будуть такі, якщо прийдуть кемалісти, вони розберуться і з переслідуванням опозиції, і журналістами, і з усім іншим. Кемалісти – це дуже жорстка тема, і я можу говорити про це дуже довго. Так, підвели риску. І останнє. Так звана Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про закінчення пандемії, так званого коронавірусу. Хтось там з українських чиновників сказав, що у нас померли понад 100 тисяч людей в Україні. Але, ви знаєте, мій батько теж помер. І я нічого не хочу сказати, люди вмирали. І вмирали дуже багато. Але ми не знаємо наслідків того експерименту, який застосували до людей. Це моє ставлення до проблеми, тобто вакцинування вакцинами, які не пройшли весь цикл тестування, а це кілька років, а може й десятків років, ми можемо отримати щось. І що це було? І досі ми не знаємо, за якими цінами закупалися ці речі. І коли це вспливе, то може Pfizer не буде. Чи там когось ще, да? Там Оксфордська вакцина, да? Там AstraZeneca чи інші, які там виробляли. Тому що це було під дахом таким повністю закрита від суспільства інформація. А зараз що відбувається? Всі ці так звані вакцини викидають. Але сьогодні міністр Ляшко нам сказав, що так от просто скасувати карантин ми не можемо, тому що ми ще не всі гроші попіляли. Тобто я роблю висновок, що вся ця так звана пандемія, це було не боротьбою з реальною інфекцією, а це було боротьбою суто за бабло. І все. Конкретними людьми. І на цьому такому переможній ноті я хочу закінчити цей тиждень, тому що він був дуже важкий для мене. Реально був важкий. Десятки тем, і всі вони важливі, як на мене. А там цей тиждень два так званих свята, і подивимося, що буде. Тому що завтра подивимося на так званий парад, а там будуть вибори в Туреччині, які для України дуже важливі. Це така реч. Ну і про контрнаступ я вже все сказав, як на мене. Ну що ж, на цій оптимістичній ноті будемо сьогодні закінчувати. Традиційно у нас година, сьогодні 13 хвилин, майже година 15, ми вже так працюємо у стандарті. Година 15 про події тижня, що минув. Ну що ж, будемо закінчувати. Ті, хто не підписався на канал, традиційно підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Ставте коменти, пишіть коменти, ставте лайки, дизлайки. Що подобалось, не подобалось, нам цікаво знати вашу думку. І підписуйтесь на сторінку Вадима у Фейсбуці і читайте його дайджест. А якщо лінки читати дайджест, ми вам все розкажемо наступного тижня. Концентровано за годину і 15 хвилин. Дякую велике, Вадиме, дякуємо, хто нас дивився, і на цьому будемо закінчувати. До зустрічі наступного тижня. Всіх благ, героям слава. І смерть цим клятим ворогам. Самі не згинуть, на жаль. Всім.